Цей хлопець зі сталевими м'язами – 19-річний Віталій Фещук. Студент. Навчається в одному з хмельницьких вишів на психолога. А ще щодня тренується на брусах і на перекладині. Результат очевидний. Віталік багато разів виборював перемогу в різних областях України зі стріт-воркауту. З вуличним видом спорту в нього склалося, як у крилатому вислові – прийшов, побачив, переміг. З 2012 року почав займатися. Ну, я вийшов на вулицю, побачив турнік, провисів. Пізніше в інтернеті ввів кілька відео, я почав крутити сонечко і тому подібне. Ну, хоча це не зовсім воркаут, бо це дуже травмоопасний, на вулиці цього повторяти не потрібно. Іменно стріт-воркаутом я займаюся майже півтора року. З цьогорічного чемпіонату України спортсмен приїхав не з порожніми руками. Я участвував в двох номінаціях – стрітліфтінг і утримання флажка. Флажку я багато не протримався, 26 секунд всього. Призового не взяв. В стрітліфтингу взяв. Переміг хлопець з Полтави. Він мене обійшов. Він чемпіон світу зараз. По приїзду зі змагань Віталік показує, які вправи там виконував. Це спортсмен демонструє один з різновидів прапорця. Наступний вид – прапор дракона. І коронний номер Віталіка – стрітліфтинг. Спортсмен показує техніку виконання вправи. Вага уявна, а зазвичай чіпляється до поясу. А це повинен вміти кожен воркаутер – тримати баланс. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.